теж за статтею 190 шахрайство, статтею 191 розтрата і привласнення чужого майна. Не буду називати ніяких поки що прізвищ, тому все слідство тільки в стадії, скажімо так, документування, збору доказів. От всі ці факти, які висвітлені в вашому репортажі, ми, звичайно, будемо перевіряти в ході слідства. От, сказати зараз, хто там винен, хто ні, ну, ми не можемо. Зрозуміло. Просто ми тримаємо постійно контакт з інвесторами, вони говорять, що і ми подавали нашу заяву, і вони в понеділок приходили, і, наскільки я знаю, подали вже там, всі звернулися, скажімо так. Поступають до нас масово заяви від вкладників, від тих осіб, які придбали квартири в Європейському кварталі. От, всіх ми будемо викликати, допитувати, витребовувати всі документи, які потрібні, перевіряти, куди йшли кошти, чому така стала ситуація з цим Європейським кварталом. От, це все буде нам досліджуватись вже в процесі. Стосовно Могильово-Подольського, ще хотів би сказати, позиція нашої організації, що дана ситуація також є, скажімо так, одним із прикладів якихось будівельних офер, які відбуваються зараз у Вінниці. Все, що ми просимо, це об'єктивне слідство і дослідження всіх фактів в ході кримінального провадження. Тому що, ну, як на мене, слідство розвивається стрімко, особа вже затримана була, ось пару днів йому вже підозра, пару днів він вже іде в тюрму. Вважаю, що це дуже швидко, не встановлені факти і... Просто цікавий факт в тому, що якщо вже проведена ще не призначена судова експертиза, по факту факсиміля, який встановлений на інвестиційний договорів, як слідство не підтверджуючи доказ, може вживати як за належним, з дотриманням законності. Оскільки такі короткі терміни, оскільки ми знаємо, експертиза спочатку проводиться не так швидко. І без це як і тут є експертиза початкознавства встановлення факсиміля, як однією із складовою є підставою для відкриття даного кримінального провадження. Ми поки що не звинувачуємо цю особу. Ми перевіримо всі обставини, чому він приїхав з цими документами, де він їх взяв і так далі. Це все ми будемо перевіряти. А затримання особи, його затримали? Ми маємо право затримувати на початку слідства, навіть не маючи ще ні експертиз, нічого, якщо є підстави, закон. Який термін затримання особи в такому випадку? Виплачено законом, наскільки, який термін затримується? Протягом 60 годин ми повинні доставити людину до суду з метою обрання запобіжного заходу, і протягом 72 годин з моменту затримання суд має обрати запобіжний захід або відмовити. Якщо є вже обрання запобіжного заходу, значить, оскільки вже розуміє, що людина вже є підозрює, у тому, що і підозрює, що є певного злочину. Ви дуже багато від мене хочете інформації, яку я вам зараз, на жаль, не можу надати. Вибачте, будь ласка. Відповідно законодавство до КПК, якщо є підозра, направляється відповідна міра до запобіжного заходу. Оскільки, якщо слідство вважає, що скоєне правопорушення, що проведено якийсь ряд певних слідчих дій для того, щоб обрати